Женя? Я думаю, пора починати. Трансляція вже пішла. Так, зараз я сію відкрию. Доброго дня. Так, але я бачу всього декілька учасників, я пропоную ще почекати декілька хвилин. Але ми вже почали трансляцію, то дуже добре. Ну так. А, учасники є. Сеанс відбудеться при будь-якій кількості учасників. Ну, давайте чекаємо 2 хвилини і починаємо. Що ж, друзі, доброго дня. Дякуємо всім, хто приєднався. Починаємо нашу дискусію, нашу розповідь про те, як ми на текстах досліджуємо статистику щодо коронавірусу. Ми це перед цим ми розповідали про наші проекти з дезінформації. Сьогодні ми поговоримо саме про коронавірус, тому що тема статистики дуже багатьох людей цікавить, і в нас є декілька, на нашу думку, дуже цікавих і ґрунтовних проєктів щодо саме статистики про COVID-19. Не буду довго говорити, відразу передам слово Анатолію Бондаренку, співзасновнику текстів і керівнику відділу напрямку журналістики даних, який, в принципі, цим всім і займався. Анатолію, тобі слово. Доброго дня. Зараз почну я з того, що значить, зараз на сьогодні є 2 проекти по інтерактивних по COVID-19. І можна зараз, я попрошу кинути в Slack ту презентацію, згідно якої я буду розказувати. І там от перших 2 лінка в цій презентації, це якраз таки наші 2 проекти. В першому проєкті ми моніторимо перебіг, як відбувається, яка динаміка захворюваності в кожній області і в Україні загалом. А другий проєкт, це він ми спочатку його зробили, він був більш раннім. Ми дивимося на те, яке місце. Анатолій. Анатолій, я тебе не чую. Якісь технічні проблеми, зараз ми їх спробуємо вирішити. Так, я вже знову з'явився. Ага, да. Екран, значить, шаров. Отже, перший проєкт – це проєкт, в якому ми моніторимо стан в областях. І
Зараз я почекаю, поки він буде завантажуватись, я розкажу трошки про те, що саме ми там, що саме ми, які показники ми використовуємо для того, щоб моніторити ситуацію з COVID-19. Перше, це, звичайно, кількість нових випадків. І друге, для моделювання будь-якої епідемії потрібно, це такий один з базових показників, кількість нових випадків. А другий показник – це така модельована величина, тобто це не, її не можна поміряти, як, наприклад, кількість випадків. Її можна, використовуючи різні підходи, її можна підрахувати. Так, поки мене завантажується, я поговорю з вами так з екрану. Отже, другий показник називається ефективне число відтворювання. І це, якщо хтось не знає, це, якщо, напевно, вже всі знають за цей час, вивчили щось таке. Його називають ще R, і воно може бути з індексом R0 або RT. R і буква T маленька. Що це означає? Це означає, що, ну, що таке взагалі число відтворення? Такий базовий епідеміологічний показник. Його використовують, він означає, ну, його сенс, якщо так грубо, сенс в тому, що це кількість людей, яких заражає, якщо людина інфікувалася якоюсь хворобою, в даному випадку COVID-19, то скільки людей він, в свою чергу, може заразити, інфікувати на наступному, як наступна передача інфекції, скажімо так. Це називається число відтворення. І на початку епідемії, коли ще епідемія розвивається в такій популяції, де немає імунітету, де немає ніяких заходів, нема карантину, то на початку це число називається R0, базове число відтворення. І воно в той момент, на початку епідемії, воно залежить лише від генетичних, біологічних особливостей вірусу. Наскільки ефективно він може переходити від хоста до хоста, тобто від людини до людини. Але з часом, коли люди починають боротися з епідемією, коли частина людей хворіє, вже перехворіла і має принаймні деякий час імунітет, коли запроваджується карантин, то всі ці заходи впливають на це число. І всі ці заходи, вони спрямовані на те, щоб його зменшити. І якщо, ну, очевидно, що якщо з математичної точки зору, якщо одна людина захворіла і вона заразила тільки одну людину, то кількість хворих залишається, зрештою, незмінною, тому що перша може виздоровіти і так далі. І якщо число R, це число відтворення більше одиниці, то тоді, наприклад, воно дорівнює 2, якщо воно дорівнює 2 чи 1,5, чи там 1,2 навіть десятих, то кожна людина, яка інфікувалася, вона відповідно з таким коефіцієнтом відповідну кількість людей може інфікувати. Тобто, якщо це 2, то 2 рази більше, якщо це 1,2, то 1,2 рази більше. Ну, це фізично неможливо, звичайно, але якщо брати всю популяцію, це можливо. Ще раз повторюю, що, ну, і чому це важливо, чому так критично це число, тому що по ньому можна слідкувати. Якщо воно менше одиниці, значить епідемія поставлена під контроль, якщо вона більше одиниці, то значить епідемія поширюється, і чим більше вона від одиниці, це число, тим швидше поширення вірусу в популяції. Як я вже сказав, ну, я зараз розшарю екран, як я вже сказав, це число не можна поміряти напряму, його можна лише зробити моделювання відповідне. І якщо взяти такі теж вже відомі, напевно, вам епідеміологічні моделі самі поширені, які описують кількість захворівших і кількість одужавших в популяції людей, це так звані SIR моделі, чи там більш складні моделі, там от цей коефіцієнт відтворення, ефективне число відтворення, воно там пов'язано з одним з коефіцієнтів цих рівнянь. Але я не буду детально розказувати про математику сьогодні.
Про математику, якщо комусь цікаво, через тиждень буде більш ґрунтовна зустріч. Там на ній я розкажу трошки більше про математику, як міряються ці основні показники, а також як вони моделюються, за допомогою яких моделей можна їх підрахувати. Отже, якщо ви бачите зараз мій екран, а ви бачите мій зараз екран? Так. От, і на ньому цей проєкт, де ми підраховуємо саме це число RT, тобто поточне число, ефективне число відтворення. Це то число, яке зараз станом на якусь дату конкретно, на якийсь конкретний момент часу. Тобто, скільки на якийсь конкретний момент часу розвитку епідемії, наприклад, на сотий день після початку, скільки кожна людина, яка інфікована, може інфікувати інших людей. Це є, власне, це число, коефіцієнт. І ми рахуємо його згідно моделі, там лінки є в нашому матеріалі, можна навіть подивитися на код, але я ще раз повторюю, що ці деталі я не буду сьогодні розказувати. Я просто розкажу, що можна заходити, дивитися, слідкувати от верхні ті області, які вверху в таблиці, вони згідно нашої моделі, вони зараз найбільш, у них швидкість поширення вірусу найбільша. От, наприклад, Житомирська 1,46 коефіцієнт. Ну, Анатолій, так. Дивіться, ці цифри не співпадають з тими, які постійно оголошує Степанов на брифінгу. Розкажи, чому? Так, я зараз до цього дійду. Ага, дякую за питання. І я хочу сказати, що якщо ми ніде не помилилися, таке буває, через те, що декілька джерел даних ми використовуємо, і вони дуже не дуже чисті, скажімо так, не в дуже хорошій формі, треба ще раз перевірити сьогодні, тому що це був свіжий розрахунок. Але якщо ми ніде не помилилися, то вперше, напевне, з моменту, коли ми почали рахувати, вперше настільки серйозні показники по багатьом областям. Тобто, ну і по самій, і власне по всій Україні, ви бачите, що коефіцієнт 1,20 і кількість хворих модельована 1200. Це справді відрізняється від, як зауважив Роман, від того, що озвучується МОЗ. Я зараз розкажу, чому це відрізняється. От, але от цей от видно графік з лівого боку RT, з ефективного числа відтворення, і ми бачимо, що воно більше зараз одиниці. І це означає, що там з якогось моменту, з початку липня, епідемія почала знову пришвидшуватися у нас в Україні. От, і це вже, напевно, навіть не друга хвиля буде, це буде третя хвиля, скоріш за все, якщо так можна сказати. Точніше, тут ці хвилі вони постійно одна одну змінюють. Раніше, весь цей час, поки ми почали рахувати з моменту, десь це з травня, число RT трималося менше трошки одиниці, ніж для України, або трошки або на рівні одиниці. От, а зараз ми бачимо, що ситуація стала погіршуватись. От, і тепер про тому, чому наші числа відрізняються від того, що, наприклад, загальне число по Україні хворих, чому відрізняється від той статистики, що озвучує МОЗ. Про тому, що там, ну, там трошки заплутана ситуація. Наприклад, кількість нових випадків є дві версії, скільки їх виникає. Тобто перша версія – це версія МОЗ, то, що озвучує Степанов. От, і з методологічної точки зору, я думаю, що не дуже коректно використовувати це число. Я зараз поясню, чому. Все одно тому, що, якщо ми подивимося, тут має бути десь в мене графік. Якщо він закачається, я зараз покажу. Так, от він. Значить, ну, ви можете клікнути у себе, більш детально буде видно. Я не знаю, скільки з екрана буде видно в такому стилі графік. Ну, от червона лінія – це дані, які озвучує Національна служба здоров'я України, червона лінія, а чорними точками показані дані, які озвучує міністр Степанов. От, видно, що відрізняється ця картинка, причому от останнім часом вона відрізняється доволі таки суттєво, тобто видно, що піки максимальної кількості тут, наприклад, тут, максимальної кількості за тиждень, які з'являються в звітах МОЗ і Степанова, вони
менше, ніж та кількість хворих, яке дає Національна служба здоров'я України. Причому інколи суттєво менше на декілька сотень людей на день. В чому проблема? В чому причина такої відмінності? Хоча якщо ми порахуємо всіх захворівших і там, то вона буде однакова. Але, як бачите, динаміка відрізняється. Тобто в різні дні є відмінність від даних від МОЗ, від Степанова, які озвучує щоденно, і є відмінність даних від Національної служби здоров'я України. В чому причина? Причина в тому, що міністр Степанов озвучує статистику, яка не зовсім показує динаміку епідемії. Він озвучує статистику роботи його служби, тобто його міністерства. Що я маю на увазі? Степанов говорить, що кожен день він говорить, що за минулу добу зареєстровано стільки-то випадків COVID-19, підтверджених тестом. Це означає, що просто протягом минулої доби надійшли результати аналізів позитивні, там, наприклад, для 1000 людей. Він каже, що от минулої доби було 1000 людей. Хоча насправді ці аналізи могли бути зроблені день тому, 2 дні тому, 10 днів тому теоретично, навіть місяць тому вони могли бути зроблені, але результат прийшов тільки зараз. І от коли цей результат, в який день результат прийшов, Степанов плюсує його до загальної кількості хворих і показує цей результат. То насправді це не зовсім статистика перебігу епідемії, це статистика, скільки надходить результатів тестів за будь-який період в конкретний день. І тому, як ви бачите, загальний тренд можна побачити по їх даним, так, але якщо моделювати динаміку, то все-таки краще брати інші дані. Треба брати дані НСЗУ, червона лінія на цьому графіку. І що робить НСЗУ, Національна служба здоров'я України? Вони показують кількість позитивних тестів на якусь конкретну дату. Ось це значно більш правильний підхід з точки зору методології. Наприклад, якщо там якось 25 липня було зроблено 2000 тестів, умовно кажучи, і 500 з них виявилось позитивними, то вони кажуть, що 25 липня було 500 захворівших. Ми знайшли 500 захворівших. Ця статистика, такий підхід значно більш коректний з точки зору моделювання епідемії. Але в ньому є одна проблема. І ця проблема в тому, що чим ближче дата, на яку ми хочемо подивитися кількість хворих до поточного моменту, тим менше вона точна. Якщо подивитися, крім червоної лінії, є ще лінія синя на цьому графіку, така вона сіренькою виглядає. Ну, одним словом, чому це так відбувається? Тому що це так званий, я не знаю, як буде правильно українською мовою, але англійською мовою буде right truncation of data. Тобто, коли ми доходимо до поточної дати, ще не всі просто результати тестів зроблені. Тобто не всі тести зроблені, і вони не всі отримані. Тобто, наприклад, якщо ми хочемо подивитися, скільки хворих було завчора, то насправді значна частина, до половини цих тестів, ще в роботі. І хоча НСЗУ вже озвучила цифру завчора, наприклад, там 300 хворих чи 400 хворих, насправді ще десь стільки ж, як мінімум, а то й більше, ще буде знайдено в наступні дні, в 1, 2, 3, 3 наступні дні, тому що всі ці тести ще не доробилися. Тому ми для того, щоб найбільш свіжі дані використовувати, ми використовуємо ще додаткове моделювання. Ми вивчаємо історію того, як в різних регіонах, так дуже коротко, як це ми робимо. Ми вивчаємо статистику того, як в різних, динаміку того, як в різних регіонах приходять тести. Наприклад, в Києві це може бути, зараз ситуація покращилась, тому в Києві протягом 2 днів тести робляться. Тобто середня, більшість тестів вже може бути зроблені. В Київській області ситуація, наприклад, значно гірша. В Київській області в середньому треба чекати 4 дні для того, щоб отримати результат тесту. Анатолій, і так далі. Так, да. Перед тим, як перейти до областей, ще таке питання. Чому, на твою думку, індекс РТ в Україні почав зростати? Очевидно, що наша влада не змогла взяти під контроль епідемію, але як вона могла це зробити? Які кроки потрібно робити, щоб індекс РТ не зростав, а падав? Ну, це звичайні, класичні, скажімо так, протиепідемічні кроки. Так, якщо почати з самого простого, це
ну, значно більш жорсткіший режим, наприклад, по носінням масок, тобто більш масове використання масок, і не під носом їх носити, да? Тобто, а по-справжньому носити, тому що багато людей це так, як вони носять маски, це просто фікція, це якесь знущання над здоровим глуздом, тому що вони носять маски таким чином, що вони їх ніяк, ні вони їх не захищають, ні інших людей від них не захищають. От. Плюс на якісь карантинні заходи, от зараз вже після такого часу, після півроку поширення цієї епідемії, ми доволі багато про неї знаємо. Ми знаємо, що, наприклад, замкнені приміщення, вентильоване приміщення, внутрішню вентиляцію, вони дуже небезпечні. Тобто відкривати такі речі, як клуби нічні, ресторани. Я не кажу, що можна було, що треба закрити все. Але от такі от речі, як, наприклад, клуби і ресторани, або інші місця, де люди в замкненому приміщенні знаходяться більше ніж 15 хвилин один з одним, там інші місця, в яких там кричать, співають, голосно говорять, це все є небезпекою. Небезпечним якесь місця, де виникають оці великі вогнища інфекції. Більш суворий режим в маршрутках, тому що я думаю, що маршрутки – це якраз таке одне з таких місць також, от, на відміну від метро. Плюс, звичайно ж, з іншого боку, більш складні методи – це збільшення кількості тестувань, тому що у нас до сих пір тестують за дуже жорсткими алгоритмами, тобто потрапити просто так в тестування, під процедуру тестування доволі важко. І через це багато людей просто залишаються непротестованими, і багато хворих залишається непротестованими. За деякими оцінками, там, ну, реально кількість хворих може бути в 3 рази, наприклад, більше. Ну, відповідно, коли ти більше тестуєш, тобі, або коли ти тестуєш, ти ловиш більше хворих, ну, ловиш, умовно кажучи, і можна використовувати відслідковування контактів, якісь інші запобіжні заходи. Але це така комплексна штука. Доволі складна, і її може виконати лише система медична, яка реально і хороша працююча медична система, плюс класна налагоджена комунікація влади з народом і довіра до влади. Тому що коли тобі говорять, що ти повинен носити маску, тримати карантин, а ти в той самий час бачиш, як цього не робить президент Зеленський, наприклад, там якісь депутати з його фракції, які відкривають там підпільно ресторани і так далі, зустрічаються. Якщо ти бачиш таке протиріччя, то, звичайно ж, ти не будеш вірити цій владі і не будеш дотримуватись карантину. Так що, ну, оці, я думаю, причини, це причини того, що чому у нас зараз зростає COVID-19. Але це ще квіточки, тому що почнеться зараз осінній сезон, почнеться більше закритих приміщень, і там буде вся ситуація значно гірша. Я так думаю. Повернемося до областях. Ми почали говорити про перед цим ми говорили про особливості поширення ковірусу в областях і про те, як наскільки швидко де тестуються. Ну, так, да, вивчаючи дані, ми змогли відновити по цьому графіку, можна побачити, з якою швидкістю надходять результати тестів в кожній області. Ми використовуємо ці дані, цю модель для того, щоб доповнювати ці дані за найбільш свіжі дані, за датою. Але якщо просто подивитися на цей графік, то видно, що є зараз ці антилідери, то чим ближче до початку цього графіка область, наприклад, Івано-Франківська, в неї зараз ситуація найгірша по тестуванню. Якщо можна побачити, що там майже 4 дні, середньому, це середнє значення, для 4 дні люди чекають для того, щоб отримати результати тестів. Це не час тестування, це час, коли від моменту тестування приходить результат і записується в загальну статистику. Це трошки різні речі, ну вони, звичайно, корелюють, але це трохи різні речі. Цей час трохи більший, оцей, то що тут на графіках, він трошки більший, ніж час тестування. Але от ми бачимо, що зараз так от ці області міняються. От, наприклад, коли ми робили пару місяців тому, я робив схожий графік, там були зовсім інші лідери, наприклад, антилідери. Зараз ситуація трохи помінялась, і от видно, що найгірша ситуація в Івано-Франківській, Львівській, Київській області з часом
який проходить від тестування до реєстрації випадка. От. Ну, наприклад, Чернівецька, от вже хочу ще раз похвалити Чернівецьку, вона вже багато-багато тижнів тримається, ну, тримає марку, тобто дуже класний результат, при тому, що у них багато хворих, але вони тестують практично за один день. Тобто за один день вони отримують результати тестів. І так само останнім часом, за три останні тижні, за місяць останній, може, Київ значно покращив ситуацію у себе. Зараз тестування в Києві, раніше воно було 3 з чимось дня в середньому, зараз один день. Тобто за два дні фактично майже кожен, ну, більшість людей в Києві отримує результати тестів. От. Це те, що ми бачимо зараз по тому, як дані, нові дані з'являються в звітах Національної служби здоров'я України. Да, і тут же ще одна проблема, про яку варто згадати, це те, що якщо ти хочеш правильно моделювати, то тобі треба якась більш-менш надійна статистика, на чому основувати. От ці, в чому проблема ще з кількістю випадків, крім того, що вона у нас там різні версії є, крім того, що дані на момент, коли ти хочеш, самі свіжі дані неповні, які ще є проблеми? Проблема в тому, що кількість випадків корелює з кількістю тестувань. Тобто ти робиш 1000 тестувань, тебе якась кількість хворих, якщо ти робиш, якщо тебе вже поширюється епідемія, ти робиш 100 тисяч випадків, тебе відповідно буде значно більше, суттєво більше кількість хворих визначено. От, ну, останній, і це теж впливає на моделювання. Ну, в останній версії моделі, яку ми використовуємо, це не наша модель, ще хочу наголосити, ми знайшли її на просторах інтернету. Так от, в цій останній версії враховується цей важливий момент, те, що моделювання відбувається не по сирим даним, а по даним, які вже, там, скажімо так, відбулася компенсація, там ще нормалізація цих даних за рахунок того, що враховується також кількість тестів. І тут ми підходимо до самого цікавого. Тема, про яку я можу говорити після цих останніх декількох місяців дуже довго, про стан статистики медичної в Україні. І от, значить, навіть якщо ці дані є, от центр громадського, значить, у нас є декілька служб, які моніторять ситуацію з епідемією. Тобто це. Але базова служба, базова, сама головна, яка збирає початкові дані, це Центр громадського здоров'я при Міністерстві здоров'я, охорони здоров'я України. І, на щастя, на початку червня вони почали публікувати дані по тестам в вигляді Excel-файлів. І тут є лінк, от в розділі тестування ви можете побачити лінк, де отримати дані по тестуванню. Якщо зайти по цьому лінку, то ми вийдемо на хмарне середовище Центру громадського здоров'я, і тут є файли, з Excel-файли з кількістю тестів. Значить, перед тим, як я зараз почну розказувати, які проблеми з ними є, я хочу подякувати все-таки Центру громадського здоров'я, тому що вони могли взагалі їх ці дані не викладати в жодному вигляді. Тобто, в принципі, їм би ніхто нічого не зміг би сказати. Але вони все-таки виклали ці дані по тестуванням, за що їм велике спасибі. Єдине, що, звичайно, коли більшість державних установ викладає якісь дані в Excel-форматі, то починаються проблеми великі, тому що ці Excel-файли, вони, як правило, не адаптовані для того, щоб їх аналізувати з допомогою програм. Вони зроблені для того, щоб якась людина, якийсь фахівець сидів відповідної установі, і робив якийсь аналіз на замовлення свого начальства, якийсь звіт, наприклад. От. А так, щоб взяти оці всі файли і можна було їх використати для моделювання, тут виникають проблеми, тому що, наприклад, якщо придивитися до них, це класична історія. Це майже в кожному нашому проєкті, де ми зустрічаємо Excel-файли чи іншу інформацію від державних органів, там завжди можуть виникнути такі проблеми. От, наприклад, перший файл, всі інші файли – це дані за один день, а перший файл – це дані одразу за 11 днів. Тобто, ну, вже формат відрізняється. Потім десь так до 10-х чисел липня був один формат цього файла,
потім після 10-х чисел став інший, після 20-х чисел став ще інший, кількість колонок збільшується, там інколи в 5-10 разів, або навпаки зменшується трошки. Ну і такі, я вже не кажу про такі дрібнички, про те, що, наприклад, можуть мінятися час від часу, в залежності від настрою, наприклад, напевно, людина, яка цим займалася, можуть мінятися назви областей. Тобто, ну, в деяких моментах інколи це Київ, інколи це місто Київ і так далі. Тому подібне. Інколи це Івано-Франківська з нижнім підкресленням, інколи це Івано-Франківська з дефісом. Ось такі от приємні сюрпризи для тих, хто потім намагається аналізувати ці дані, вони завжди є. І тому, от, в принципі, якщо подивитися на код, який ми написали, то, щоб зробити це, щоб витягнути дані, тому що нам приходиться кожен день витягувати нові дані, по тестуванням. І ми написали спеціальний код, ну, код написали на моє програмування R, який, там, це декілька сторінок коду, він нічим не займається, крім того, що аналізує всі ці різні формати цих Excel-ів і намагається зрозуміти, як правильно витягнути дані. Ну, це якби, класично розповідається, стандартна історія, коли держорган викладає в вигляді Excel-я, які вони робили для себе. Вони робили їх не для нас, ми це розуміємо. Тому ще раз кажу, але велика подяка, що хоча б таке є. Ми ці дані обробили, і от ті самі директорії, де є, буде в кінці моєї презентації є лінк, де можна брати буде, я буду їх оновлювати десь приблизно раз на тиждень, можна брати вже такий хороший чистий CSV-файл з статистикою за весь доступний час по тестуванню. Тобто, якщо комусь потрібні для аналізу чи для інших потреб дані по тестуванню в Україні, то от вони тепер є. В розрізі за кожен день і по кожній області. В кінці, ще раз повторю, в кінці цього файлу презентації є лінк на цей набір. Це такий наш невеличкий подарунок для всіх. Окей, значить, тепер про дані по випадкам, звідки ми беремо. Ми беремо їх від Національної служби здоров'я України. Їм взагалі величезна подяка, тому що вони єдині, хто публікує дані по захворюваним, по кількості нових випадків і інші дані також, там, по кількості смертей і по кількості одужавших. Вони єдині, хто робить це в людському, тобто навпаки, в машиночитабельному форматі. В форматі відкритих даних вони роблять це на GitHub і роблять це кожен день фактично, тобто, там, ну, з невеличкими виключеннями. І тут я навіть знаю, хто це робить, тому що це GitHub, не служби, Національної служби здоров'я, це GitHub конкретної людини, і це Ігор Півень. Я його не знаю особисто, але йому величезна подяка за те, що він робить. Тому що без цих даних, які оновлюються щоденно, у нас не дуже важко було зробити цей проєкт. Це з того, що з позитивних моментів є хоч якісь дані, з яких можна робити моделювання. З негативних моментів те, що загалом стан збору медичної статистики до ковіду і тими установами, які були, яких не встигла реформувати дана Супрун, такі як Центр медичної статистики, наприклад, у нас є. Якщо ви не знали, то я вам скажу, є така установа, Центр медичної статистики. Ви заходите на сайт, тут є лінк, і найсвіжіша новина там буде в розділі оперативна інформація, на секундочку, буде за січень 2019 року. Тобто для людей така штука, як ковід, взагалі просто не існує, її немає. Просто вона просто відсутня. Це Центр медичної статистики. Напевно, вони займаються значно більш якимись серйозними речами, ніж по якомусь ковіду робити статистику, там по захворюваності, по смертності і так далі. Тому вони зупинилися в 2019 році. До речі, як збираються дані про смертність? Да, і зараз я до цього якраз плавно, дякую, Рома, перехожу за це до цього. Десь в березні ми намагалися подивитися, оцінити, наскільки повна статистика по смертності в зв'язку з ковідом в Україні. Для цього треба було порівняти, по-перше, треба мати історичні дані, тобто дані за декілька років назад. І, по-друге, треба дані вже поточні мати для того, щоб
була можливість порівняти між собою. Якби, скажімо, поточні дані там на 20-30% були більше, ніж попередніх років, можна було б висловити гіпотезу, що від нас щось приховують, так? Да. І від нас справді приховують, тому що насправді виявилося, що історичного набору даних по смертності не існує в природі. Тобто фізично не існує набору по критично важливого для будь-якої країни набору. Наприклад, скільки людей померло в такому-то місяці в такій-то області 10 років тому. Завдяки одній з наших колег, Надії Романенко, ми знайшли звалище файлів, екселівських файлів на сайті Держстату. Там десь було порядка 1000 з чимось файлів, чи 1500, щось типу такого. І ми змогли їх там не дуже болісним способом перевести в CSV файл, витягнути звідти дані зі всі посмертності. І це наш другий подарунок всім, хто сьогодні прийшов і слухає. Теж в кінці цієї презентації буде лінк на CSV файл з історичними даними по смертності, починаючи з 2016 року. Місяць, область, і там, здається, навіть більш детально, включно до великих населених пунктів, можна подивитися, скільки людей помирало. І коли у вас є така статистика, ви можете її будувати за попередні роки, будувати за цей рік, і подивитися, чи є якась відмінність, чи є якісь сплески. Ну, на той момент, коли ми це робили, це було... Ну, з'ясувалося, що насправді, крім того, що не існує історичного архіва, з'ясувалося, що насправді не існує реального статистики в реальному часі. Тобто, ну, здавалося, смертність – це дуже важливий показник. Тобто, в кінці кожного, хоча б місяця, ти повинен знати, що там відбувається в країні в плані смертності. Ну, виявляється, що ні, нічого подібного. У нас дані по смертності друкуються з запізненням в 2 місяці. Ну, я вже, це вже такий старий жарт, він трохи сумний, але у нас ситуація трохи краще, ніж в стародавньому Єгипті, там, здається, це раз на рік відбувалися такі підсумки. У нас раз на 2 місяці, це, ну, затримкою 2 місяці, це шикарно, шикарний результат. Майже на рівні 19 століття, я думаю, десь приблизно. Тобто, це був сарказм. Ситуація яка? Ситуація така, що збирають аналоговим способом дані по смертності ракси, коли приходять люди реєструвати смерть. Ті ракси, не знаю чим, якимись каналами зв'язку передають ці дані в відділення Мін'юсту регіональні. Регіональні відділення Мін'юсту теж щось з ними роблять, якось підбивають якісь підсумки. Потім ці регіональні відділення Мін'юсту передають в центральний Мін'юст. В центральному Мін'юсті там його записують в велику страшну базу, і через 2 місяці потім з цієї бази інформація йде в Держстат, і Держстат через 2 місяці приблизно трошки вас надурив насправді. Там з РАКСів йде інформація в Мін'юст, а з Мін'юста вже в регіональні держстати, а з регіональних держстатів іде в загальний держстат. Ну, я не думаю, що ця схема більш проста. Це все проходить 2 місяці, коли після того, як людина, родичі людини зареєструвала смерть когось в РАКСі, тобто через 2 місяці тільки, ну, скажімо так, в березні, то тільки в кінці травня ця інформація з'являється в статистиці. Тобто, вона абсолютно не підходить для моніторингу епідемії, де розмова йде про дні. Там рішення треба приймати протягом днями. Критичну статистику треба мати отримувати протягом годин. От. Ну, у нас затримка в 2 місяці. Тобто ця ситуація з смертністю, з статистикою смертності, вона абсолютно неприпустима от в цих от умовах, особливо в умовах, навіть в старих умовах, а тим більше в умовах пандемії, яка швидко, динамічно розвивається і поширюється. Зробити з цим, на жаль, ми конкретно нічого не можемо. Хто з цим може щось зробити? Значить, є такий не політик, я не знаю, хто не політик уже зараз. Є такий Дмитро Дубілет, здається, да? Дмитро Дубілет. Да, є. Так, Дмитро Дубілет. Колишній міністр.
міністр кабінету міністрів. От. І він залишив, напевно, якісь зв'язки, і там є лінк на презентації, лінк на одна з корисних третіх продуктів від третіх сторін. До нього є, можливо, ви чули, такий дашборд, і там по ковіду інформація також по всьому іншому. Так от, у нього є якимось чином статистика майже реал-тайм смертності. Тобто, напевно, у нього... Дубілет да, десь взяв статистику реал-тайм, невідомо. Да, він у нього, напевно, якийсь дріт зберігся з моменту, коли він був в кабіні, да, і по тому дроту він може до сих пір отримувати дані. Оце я знову таки жартую. Напевно, якісь є зв'язки в Мін'юсті. Тобто, дані можна отримати по знайомству. Це, може, це екстраполяція якби... тут. Знов-таки ці дані, вони, наприклад, якщо брати за поточний місяць, то вони не повні, тому що ну, місяць ще не пройшов, але навіть за попередній місяць вони не повні. Вони якось надходять знов-таки з затримкою, тобто навіть цей реал-тайм не зовсім реал-тайм. Ну, я до чого це говорю, тому що якщо ви подивитесь на цей проєкт його, добре, що вони є все одно. З одного боку, з іншого боку, якщо подивитися на цей проєкт, то і подивитися на дані смертності саме, то видно, що чому ми трошки призупинили свій час там в березні, в квітні, в травні цей аналіз, тому що ви побачили, що немає великої різниці між роками. Якщо ви подивитесь, візьмете наш архів, який ми зробили по смертності, порівняєте з тою смертністю, яка зараз, то ви побачите, що десь до травня включно особливих відмінностей не було. Тобто ковід не вплинув на смертність. От. Але якщо подивитися зараз от на цей графік, бачите оцей такий, такий пічок навпаки, але насправді це теж пічок повноцінний. От. І тут видно, що тут трошки є відмінність. Да. В червні. В червні є відмінність, трошки збільшилась смертність в порівнянні з іншими роками. Подивимося, як... Ну, як будуть далі, коли от оці дані ще не повні, коли вони наповняться до кінця, можна буде подивитися далі картинку. Але проблема таких проєктів, як от цей дашборд, він дуже класний, інформативний, але проблема його в тому, що він ти не можеш отримати, якщо ти хочеш сам, якщо ти потрібні дані для твоїх власних якихось розрахунків чи графіків, ти не можеш отримати дані з нього. То це фактично... напіввідкрита інформація. Тобто графік є, даних немає. Це, звичайно, дуже сумно, тому що більшість дашбордів, які у нас продукуються, вони не дозволяють робити експорт даних так, щоб потім використовувати їх далі. На жаль. Оце теж проблема велика, яка зберігається. Немає культури такої експорту даних. Анатолій, тут є питання від читача із Фейсбука. Цитую, чи досліджували ви динаміку виздоровлення у різних областях і швидкість проведення повторних тестувань для хворих пацієнтів? Ми цього не досліджували, і ми цього не можемо досліджувати, тому що у нас немає початкових даних з Центру громадського здоров'я. На жаль. Ми знаємо, що вони їх збирали, і збирають, і там в оцих от початкових даних, в сирих даних, по кожному пацієнту там є багато показників. Коли ці дані обробляються службою, Національною службою здоров'я, і теж коли вони доходять до нас, там вже немає цих показників. Там залишаються тільки самі найбільш базові статистики, такі як кількість нових хворих, кількість померлих, кількість тих, що одужали. Можна спробувати... Але у нас немає, навіть якщо у нас є кількість одужавших, у нас немає дати, коли вони захворіли. Конкретно немає прив'язки. Ми не знаємо, що це. Ну, тобто, там можна якось моделювати, але це буде, ну, я не знаю. Я не впевнений, що це взагалі фізично можна зробити на тих даних, що у нас є. Це може зробити Центр громадського здоров'я, такий аналіз. Це точно. Тому що у них є всі дані, всі необхідні дані для того, щоб зробити. Я думаю, що можна спробувати дати їм запит інформаційний і попросити ці дані. І цілком можливо, що вони вам відпишуть і нададуть такі дані. Ще одне питання, я його, правда, не до кінця зрозумів, але я все-таки зачитаю. Починається так. Тобто для статистики нормально майже 9 тисяч захворівших влітку лікарів. Мабуть, мається на увазі, чи... людина хотіла запитати, чи 9 тисяч лікарів, які захворіли влітку, чи це...
більше, ніж зазвичай, чи це менше, чи, ну, чи тут є якась аномалія? Ну, ми не можемо порівняти, тому що у нас тільки перший день тільки, ну, перший рік тільки ця статистика. Ми можемо порівнювати, наприклад, з попереднього місяця. От. Я не думаю, що взагалі будь-що, що відбувається з ковідом у нас в Україні, я не думаю, що будь-що можна назвати нормальним. Взагалі у нас аномальна кількість лікарів захворює, і це означає, що аномально висока кількість лікарів, і це означає, що рівень непідготовленості системи, тобто рівень непідготовленості МОЗ конкретно до цієї ситуації. Так, і ще питання. Є, чи є цифри щодо видатків фонду соцстраху, витрат на лікарняні і на поховання, але фонд соцстраху звіти не видає. Ну, очевидно, ми ці дані не досліджували і не питали. Ні. Так, ні. А що із школою робити? МОН заявили, що зелені помаранчеві йдуть до школи, але кому відповідальність за масове відвідування освітніх заходів, не зрозуміло. На які дані варто орієнтуватися батькам, не зрозуміло. Так, це дуже живе питання і в людей, яких є діти, і з одного боку хочеться, щоб діти вчилися, і онлайн освіта не дає того спектру, який дає жива освіта, з другого боку, це таке закрите приміщення, і є ризик заразитися. Так, садочки і школи – це, на жаль, якраз таке середовище, де може бути відбуватися, з'являтися вогнище захворюваність, якщо, ну, і в мене немає простої відповіді на це питання. Тут треба дивитися справді. То ми це питання не досліджували. Ми не можемо дати ніяких рекомендацій з цього приводу. На жаль. Єдине, що звичайно, якщо динаміка, наприклад, якби я приймав це рішення, я б дивився на динаміку цього числа відтворення ефективного. Якщо воно більше одиниці, то якщо це видно мнемонічно, ми встановили, скажімо так, це видно постфактом, якщо порівнювати те, що було, це не зовсім правильний метод, але тим не менше. Якщо дивитися на моменти, коли в якійсь області число ефективне більше одиниці, досягає піку, а потім починає спускатися, то це означає, що рівно через місяць, плюс-мінус, приблизно через місяць буде збільшуватись так само, буде пік кількості випадків. Тобто, якщо в області, взагалі-то область – це дуже широке поняття, звичайно, бажано дивитися на ще більш деталізувати, наприклад, до великих, хоча б до міст-мільйонників. У нас є одне місто-мільйонників, це Київ. От, і, в принципі, треба подумати, щоб зробити, можливо, ми зробимо для Харкова, Львова, Дніпропетровська, Одеси, найбільших міст, принаймні обласних центрів, можливо, варто зробити такий самий графік. І по ньому дивитися, чи якщо RT зростає, число, ефективне число відтворення зростає для конкретного міста, то, напевно, все-таки з школою варто почекати із садочком. От, це таке моє міркування. Я ще раз повторюся, що ми самі не досліджували, але нам попадалася стаття з економіста, який рекомендує школи відкривати. Це йдеться про розвинуті країни, але дотримуватися різних заходів. Наприклад, щоб збільшити кількість входів в школі, зменшити кількість учнів в класі, зменшити час, який вони проводять в класі, там, чи старших вчителів їх відправити в довгострокові відпустки і так далі. Тобто та тяжня гарантувалася на досвіді тих країн, які успішно подолали ковід і зараз з осені будуть відкривати школи. Хоча дійсно точної відповіді дати важко. І ще економіст стверджує, що, як не дивно, вірус серед дітей і молоді передається не так активно, як він передається серед дорослих людей. Чому так відбувається, невідомо. Такі, так і кажуть, ніхто не знає, чому так відбувається. Так, тепер більше питань поки що немає, наче. Тому я тоді продовжую далі. Да. В нас є служба на основі того ж самого Центру громадського здоров'я, яка, в принципі, могла б на себе взяти доволі ефективно збір інформації, моніторинг, якісь оцінки і видавати попередження з приводу, ну, вони фактично цим займаються зараз, но я говорю про службу в складі Центру громадського здоров'я, яка займається моніторингом грипу. Там у них, в принципі, є навіть якісь
тут вже треба зараз думати на майбутнє, як трансформувати цю службу і розширити для того, щоб можна було в майбутньому, зараз вже це неможливо, але в майбутньому відслідковувати швидко наближення якихось таких от подібних епідемій небезпечних. От. Ну і взагалі більш ефективно слідкувати і більш ефективно збирати статистику. Тому що ну, для цього треба зробити, от, наприклад, якщо подивитися на цей графік, то видно, що тільки завдяки статистиці і зверненням до лікарень з симптомом пневмонії, видно, що задовго до того, як почались ну, велика кількість хворих, визначених на ковід в Нью-Йорку, видно, що це кількість звернень пішло вверх різко. І це означає, що щось відбувається, що відбувається щось нехороше. От, можливо, якась нова, новий вірус, нова пандемія. Коли ти маєш таку статистику, яка майже real-time, вона дуже сильно допомагає тобі підготуватися швидко, дізнатися про цю загрозу нову. От, теоретично допомагає, бо все-таки в Нью-Йорку. Теоретично допомагає, так. Да. Ну от я вже згадував про цікаві продукти від третіх, від інших, не від державних органів. Є ціла низка дашбордів по ковіду, які значною мірою дублюють один одного. Я не зовсім розумію призначення, навіщо їх було, треба було робити багато так. Я от знаю точно, це дашборд від ЦГЗ, дашборд від НСЗУ, дашборд від РНБО, дашборд від Офісу Президента, дашборд від, ну окей, це чотири дашборди, які практично дублюють один одного. То можна було, ну я не знаю. І у них все одно є недоліки, якби все одно на сі. Ну, це таке. Є недержавні проекти. От, наприклад, забезпеченість лікарень, U-Control, відома, напевно, організація, ну, фірма, яка займається фінансовою інформацією, вона зробила веб-сайт, на якому можна відслідковувати не тільки перебіг епідемії, але також рівень забезпеченості лікарень всім необхідним для того, щоб боротися з пандемією. От плюс, ну і вже згаданий дашборд від Дмитра Довбілєта, він теж може бути корисним для того, щоб дивитися, бачити якусь ситуацію не тільки з точки зору захворювання, але також як це на інші показники, наприклад, економічні показники, як це можливо вплинуло, як це перебіг захворюваності і яким чином вплинув, наприклад, на економіку країни. Далі, те, що ми робили самі також, це ще починаючи з березня, ми робили дві великих компанії, Google і Apple, почали публікувати дані по мобільності так звані. Що це означає? Це означає, що вони дивилися, як користувачі їх карт, наскільки коли вони користуються картами, як вони рухаються по цьому. Тобто, як вони змінюють свої координати. І на основі цього вони визначали мобільність різних, наприклад, для автомобілістів, для пішоходів. Це для Apple так робив. Google визначав тематичну мобільність. Скільки людей ходить в супермаркети, зміна, динаміка, наскільки відсотків менше ходить в супермаркети в порівнянні з якоюсь базовою величиною. Наскільки людей менше ходить в парки чи більше, наскільки людей менше ходить чи більше на роботу і так далі. От Apple почав одразу давати, от по цій інформації можна було, як ми це робили, бачите на графіку, можна було оцінити, наскільки гарно дотримуються у нас карантину люди. От, і якщо дивитися, наприклад, по автомобілям, то видно, що навіть самий жорстокий момент падіння автомобілів у нас впали всього-навсього на 30%, і це ми там, ну, в першій десятці світу найбільш активних, тобто країн, на яких карантин практично не вплинув в плані автомобільності, так краще сказати. От. І от, на основі цього графіку можна було вже робити якісь припущення, наскільки серйозно дотримувалися нас карантину, ну, видно, що не дуже серйозно. Бо, принаймні, на автомобілях їздили дуже добре. Дуже, ну, практично тільки на третину зменшилась кількість. В таких країнах, як Франція, Італія, це було зменшено на 90%, а у нас тільки на 30%. Так.
Анатолій, давайте змоделюємо. А якби в нас, наприклад, люди ці два місяці карантину дотрималися його так само жорстко, як, наприклад, в Франції, що б ми мали зараз? Я думаю, що насправді, ну, в сенсі, це лише один з показників, який корелює з тим, як дотримувалися карантину. Не можна сказати, що у нас там загалом було слабке дотримання карантину. Я б не сказав такого. Я думаю, що ситуація, це просто один з компонентів, я думаю, що ситуація не сильно відрізнялася від того, що зараз. Хоча от видно, якщо ми зараз, якщо повернутися до, мене ж нарешті все-таки закачалися, якщо повернутися до цього нашого проєкту і подивитися на всі області, на будь-яку область, якщо брати Україну, наприклад, да, то видно, що от з початку того, як почали ми реєструвати дані по хворим, і рівно до 19 квітня це Пасха. От до цього моменту в середньому, ну не в середньому, до цього моменту у нас був карантин, такий доволі таки успішний. Після цього моменту, після 19 числа, арті почало спочатку потихеньку зростати, потім після майських свят воно почало зростати сильніше. І після, там, відповідно, після там, в різних місцях, наприклад, в Києві дуже сильно вплинуло те, що відкрилося, був відкритий транспорт, і от це зростання, воно, бачите, це зростання в Києві, яке я зараз показую. Стрімке зростання – це після відкриття транспорту 24 травня. Тобто, але, ще раз повторюю, до 22, ну, до 19-го, до 19-го, 20-го, до цих от великодневих свят, карантин, тобто число відтворення арті, воно падало. Тобто карантин працював, карантин був доволі ефективний. Після 20-х чисел квітня вже все, карантин фактично закінчився. Почав закінчуватися, да. І в травні він закінчився повністю всередині. А тут ще питання із Фейсбука. Кількість та результати тестів приватних лабораторій подають, попадають у загальну статистику ЦГЗ, Центру громадського здоров'я? Я можу сказати лише, що я бачив, я не можу сказати, що це 100% попадає, але, наприклад, якщо дивитися по Києву, то і по іншим містам також, то там є найбільші приватні лабораторії там представлені. Там, як же, Сінєво, Діла, і так далі. От ці всі є строка в даних з цими лабораторіями. Так що моє припущення, що майже всі дані навіть з приватних лабораторій потрапляють. Окей, тоді, можливо, ми передамо слово Жені, так, Анатолій? Так, я думаю, що я закінчив. Закінчив, да, розказувати, тобто лінк у вас буде на цю презентацію, ви зможете її потім подивитися самі. І Женя. Женя співавтор цих двох дашбордів, і на одному ми порівнювали історію поширення ковіду в Україні, в інших країнах. І звідси питання, за якими критеріями варто дивитися на статистику інших країн? Інформацію для нашого першого дашборда я трішечки давайте відкачу назад те, з чого я хотіла почати, потім скажу. Тобто на початку епідемії ситуація була така, що в Україні майже не було даних, тобто Анатолій частково сказав це. Спочатку дані були в Excel в когось, на приватному Excel, на приватному GitHub ми ці дані брали, намагалися їх обробити. І потім десь аж, напевно, що в квітні НСЗУ почало викладати дані. Тобто ця нестача даних на початку була, і ми користувалися не українськими даними, а даними інституту Джона Хопкінса. Це приватний дослідницький інститут, який розташований в Штатах. Вони, якщо ви бачили ту карту, на якій проілюстровані випадки по ковіду для всього світу. От саме якби на цих даних ця карта побудована, і перший десь місяць ми брали дані з цієї карти, з даних університету Джона Хопкінса. Вони викладають їх на гітхабі, і в них там, в принципі, немає якоїсь детальної статистики, в них є назва країни,
дата, на яку дані актуальні, кількість хворих і кількість померлих. Тобто це два базові показники, які всіх дуже сильно хвилювали в березні, в лютому, в березні, в квітні, коли це все тільки розпочиналося, коли, ну, так сказати, було трішки більше жаху. Зараз ми якось звикли до цього і більш спокійно відносимось, навіть незважаючи на те, що зростає кількість хворих і кількість померлих. Ось, і тобто ми брали оцей показник кількість нових випадків і смертність і аналізували. І на той момент перші дні з того, що, ну, перші дні ми це робили взагалі статичними графічками за допомогою R. Тобто, ну, для того, щоб зробити інтерактивний дашборд, треба трохи часу. І коли треба щось зробити швидко, то просто в R робили статичну графіку по основним країнам, які були на слуху. Тоді Китай, Південна Корея починала активно зростати кількість в Сполучених Штатах, Італія, Іспанія, оті країни, які були на початку всіх на слуху. Ми робили порівняльний small multiples, тобто, я не знаю, я зараз спробую пошерити екран, коли багато графічків одночасно порівнюють різні країни. Чи ви бачите мій екран зараз? Так, ну ось такі графічки ми робили на початку. Це швидкий спосіб показати, на якому місці Україна є серед інших країн, як все розвивається. Також, до речі, переб'ю, зараз за останніми даними можна побачити, що Україна вже доганяє такі країни, як, здається, Іспанія та Франція, так чи ні? Ні, во Франції, в Іспанії набагато більше, але ми якийсь час йшли дуже близько до Польщі, ось на цьому графічку видно, тобто, ну, от, буквально поруч-поруч, і потім почали переганяти Польщу. Все час також в Туреччині, в Росії почала швидке зростання, і, ну, базові країни, ми їх кілька разів змінювали, в залежності від того, де починалася активно зростати кількість. І показувала на цьому графічку. Покажу зараз цей GitHub Інституту Джона Хопкінса. Ось так вони викладають дані ось тут по папочках. Ми брали оцю папочку, і з нею в них є дані окремо по смертності, окремо по кількості. І потім, коли з'явилися дані Національної служби здоров'я, Анатолій казав, що представник НСЗУ Василь Півень, він почав викладати дані на GitHub, і за це йому величезне спасибі. Тобто ми почали щоденно брати дані з GitHub, і вже на основі цих даних вдалося зробити статистику по регіонах. Тобто, ну, статистику по області в цілому ви могли бачити в багатьох СМІ, тобто, там, наприклад, там в Одеській 5 тисяч, в Київській 7 тисяч. Але ми ще робили з розбивкою по лікарнях, це цікавіше, бо можна подивитися, а як виглядає ситуація, наприклад, на півдні області, на півночі області, всередині. І тобто ця карта поступово якби заповнилася цими точечками. Тобто якщо на початку ми слідкували, тут були лише Чернівці, Львів, Тернопіль, то потім кожен квадратик почав заповнюватись, і, ну, тут зручніше трішечки спостерігати, а як же, ну, наприклад, в моєму мікрорегіоні, да? Тобто, ну, не в цілому там по Київській області, а от ближче там до Броварів чи до Ірпеня, що відбувається в моєму регіоні. Так само по смертності, тобто от можна бачити, що відбувається, наприклад, я не знаю, ось в Одесі, що відбувається на півдні, що від, ну, і так далі. І плюс з даних НСЗУ нам вдалося також подивитися інформацію по медпрацівникам. Вони дають позначку щодо того, чи є хворий медичним працівником, тобто true або false. І ми робили відсоток, скільки в кожній області хворих медиків, захворівших медиків в залежності від загальної кількості хворих. І скільки в кількісному, ну, по кількості захворіло по днях. Тобто можна дивитися, коли найбільше. От, наприклад, Львівська область десь от в середині червня в них був пік захворюваності медиків. Тобто чому, що сталося в них там. Ось, ну, в принципі, це те, що стосується цього дашборду. Жень, як ти його малював?
Інтерактивні графіки ми малюємо зазвичай на D3. Ну, виключення бувають дуже рідко. На сьогодні D3 – один з найбільш зручних інструментів для створення інтерактивних графіків. Малювали швидко, бо інформація потрібна суспільству. Але чому саме цей тип графіки вибрав? Як про який саме? Смогу? Наприклад, да. Ну, він дає змогу порівнювати між собою різні області, різні країни. Тобто, коли ти на одному екрані, не перемикаючись ну, якимись кнопками чи випадаючими блоками, відразу бачиш кілька країн, кілька областей. Зручно для порівняння. Добре, можливо, в наших слухачів з Зуму, які зареєструвались, будуть питання, вони хочуть якось звучити усно. Ми готові надати слово. Ну, поки що питань нема. Женя, ти все чи ти ще щось, можливо, хочеш додати? Було питання про школи, про те, що робити зі школами. Ну, от насправді, буквально кілька днів тому дивилися рекомендації нашого Міністерства охорони здоров'я щодо того, що, ну, як дотримуватись безпеки в школах, і дуже було сумно бачити те, що там немає ні слова про те, щоб зменшити кількість учнів в класах, не знаю, там, наприклад, щоб якась кількість учнів ходила в одні дні, якась в інші. Навпаки, там написано, що на дворі за межами класу учні мають бути в масках, а в аудиторіях маски дозволено знімати. Тобто якось в нас там... Все навпаки, да? Все навпаки до того, про що говорили до цього, і про ті поради The Economist, про які ви казали. Тобто в нас дуже дивні рекомендації Міністерства охорони здоров'я, тому я не знаю, що в нас буде насправді, коли велика кількість дітей вийде до школ, і при тому немає... Ну, що ж ти знаєш, Женя? Ти знаєш, що буде? Індекс РТ вернеться до 2,5, як він був в Ухані, так? Такий прогноз можна зробити. Хочеться сподіватися, що ні. Хочеться залишатися оптимістами, але... Але це важко. Окей, добре, на цьому ми завершуємо нашу розповідь про наші проекти щодо ковіду. Далі ми ще будемо розказувати про наші інші проекти щодо журналістики даних. Ну, нагадаю, якщо комусь цікаво більше заглиблення в математику і в моделювання, то через тиждень буде такий міні, не знаю, як це, воркшоп такий невеличкий по моделюванню, в принципі, в тому числі. Я розкажу про типи моделів, які використовують, ну, схожі на ті, що використовуються зараз нами для підрахунку числа відтворення. Слідкуйте за нашими анонсами на Фейсбуці. Це буде орієнтовно, Анатолій, пам'ятаєш, коли це буде? Думаю, що це буде вівторок. Наступний вівторок або четвер. Слідкуйте за нашими анонсами. Дякуємо, що вислухали і потратили свій час. Бережіть себе, ходіть у масках. Тримайте соціальну дистанцію. Дякую всім. А, тут ще одне зараз подивимося. Це повідомлення, прошу, чи це питання. Добре. Дякую всім. До побачення.